У селі Тиришки Володимир Бабич перевіряє крани у новому пожежному автомобілі. Ось відсіки, задня шторка відкривається, тут знаходиться пожежний насос. Привод від автомобіля, вакуумний апарат, і подає воду для тушення пожару. Сюди рукава ставляться, стволи ставляться, гідрант чи пожарна колонка ставиться. Ну, пожежно-технічне вооруження, яке повинно бути. Чоловік став добровольцем пожежної охорони, яку створили у громаді. Мав досвід служби пожежної охорони. 2 роки проходив службу в пожежній частині. Це 130-й ЗІЛ. Ну, в принципі, машина вона робоча. Цей та ще один пожежний автомобіль для Тиришківської громади передали рятувальники Полтавщини. Технікою користуватиметься добровольчий підрозділ. Ця техніка знаходилася в резерві і на договірних засадах вона була передана цій громаді. Мета її – це перш за все зменшення часу прибуття підрозділів в цю громаду. Так, як ви зрозумієте, з міста Полтави найближчий підрозділ базується. Автомобілі, які передані в ці громади, вони розміщують в собі 2 тонни 400 літрів води. Це ЗІЛ і Валдає 2 тонни води. Більшість сіл Тиришківської громади розташовані в Сосновому лісі, каже Віталій Трупітько. Ліси в нас займають близько 35% нашої території. І, зрозуміло, це є територією підвищеної пожежної небезпеки. 2 автомобілі допоможуть нам перекрити нашу громаду. Один буде знаходитися в Заважканському старостату, один тут в Тиришках. У місцевій пожежній охороні працює 8 людей. Це жителі громади, які пройшли підготовку у рятувальників. Наші працівники працюють безкоштовно, на волонтерських засадах. За нами буде заправка, за нами буде обслуговування, техогляди і все інше. Як розповіла Суспільному речниця рятувальників регіону Світлана Рибалка, таких добровольчих підрозділів в області працює 23. Найближчим часом машини планують передати ще у 2 громади. Валерія Рибалка та Сергій Рохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.